Карпати знову побіліли, у високогір'ї уже вдруге за цю осінь засніжило. Вирувати негода почала ще вночі. Це видно на відео із камер спостереження гірськолижних курортів. Користувачі соцмереж одразу ж почали публікувати ці ролики і ділитися враженнями. Зараз йдемо скосити гриби. А от кого зима посеред осені уже не дивує, так це місцевих метеорологів. Пояснюють, вночі в регіоні розгулявся циклон, тому гори добряче притрусило. У високогір'ї вже випав сніговий покров висотою на 8 годину ранку, він вже 9 сантиметрів склав. Наразі климатична ситуація суттєво не зміниться. Очікуємо до кінця тижня, до 9 жовтня, таку ж саму погоду, прохолодну, вночі із заморозками до мінус 3 градусів. Отримуються опади, подекуди так більше це стосуватиметься високогірних гірських районів у вигляді мокрого снігу. Нічого аномального у такій погоді немає, переконують метеорологи і додають, зима на Прикарпаття ще не прийшла, тож франківцям чекати снігу не варто. По сніговому покрову то зашвидко він випав. Природа взагалі цього року у нас погода дивує своїм звичайністю, трошки вона біжить на випередження, але загалом таке схожі ситуації у нас бувають у жовтні. Уже на покрови 14 жовтня, за прогнозами цього разу столичних синоптиків, варто очікувати значного потепління. Температура підійметься до 14 градусів. Наталія Лозовик, Віталій Магалазій, телеканал 402.